Замість запліснявілих приміщень і старого заіржавілого обладнання – новий відремонтований харчоблок. Донедавна кухарям у вікнянській школі на Заставнівщині доводилося готувати учням їжу в жахливих умовах. Та й харчувалися обідами лише 30 школярів. Зараз у нас є вже посудомийна машина, новий бойлер, нові ванни мийні, нові столи, нові стелажі. Я кажу, такі стелажі я бачила тільки у закладах ресторанного господарства. Тепер вони є в нас і в школі. Поруч – холодний цех, де нарізають салати. Трохи далі – стелажі з крупами у герметичних боксах. Окремо кімната для холодильників. Екскурсію харчоблоком робить кухар Наталя. На цій посаді у школі жінка не так давно, втім, відколи вона стала тут до плити, обідати почали майже усі учні. На сьогоднішній день ми маємо у школі 202 дітей, то будемо казати, у процентному відношенні 90% дітей харчуються. Це дуже багато. Змінити меню і готувати ті страви, які учням до смаку, змогли після капітального ремонту харчоблоку. Донедавна ці приміщення були у жахливому стані, пригадує директорка школи. Навесні торік санепідемологи виявили тут багато порушень, тож за гроші з інфраструктурної субвенції вирішили у першу чергу відремонтувати їдальню. Всі ті приписи, всі ті вимоги, які були, я вважаю, що вони були правильними. Нам вдалося їх виконати. Поповнити і технічну сторону. Повністю покладена нова плитка, перероблена система водовідведення, каналізація, виставлена плитка у харчоблоці, перекрита і опущена стеля. Нове обладнання, електричну плиту, духовку, холодильники і посуд купили за батьківські гроші. Окрім обідів, у їдальні взялися випікати булочки на сніданки і для учнів, які залишаються на групу продовженого дня. Пані Анна 15 років пропрацювала на шкільній кухні у сусідньому селі. Каже, працювати у нових умовах – одне задоволення. У нас такого не було. Не було ні хліборізки. Ну, мойка була, ну, ще давна та мойка. Дуже добре мені працюється в таких умовах, і я задоволена. Після зимових канікул кухар Наталя планує знову змінити меню. Каже, зараз дітям треба більше вітамінів. Я хочу, щоб вони їли, а щоб батьки платили за їду, а не за відход. Після ремонту харчоблоку керівництво закладу планує привести до ладу й обідній зал. У рамках впровадження нової української школи у Вікнянській ЗОШ облаштували клас для першачків. Тут є все необхідне для розвитку малечі. Також у школі з'явилася ігрова кімната з різноманітним інтерактивним інвентарем, а у коридорі – місце для відпочинку. Бачите, яке в нас все барвисте, гарне, і дітки по-новому сприймають школу, тому ми зацікавлені в тому, щоб іти до школи. Ось у нас є мультимедійна дошка. Парти у нас мобільні, нові, дуже гарні, і їх може навіть дитина посунути. Вони не важкі. Зараз у першому класі Вікнянської ЗОШ вчаться 19 учнів. Мар'яна Боднарюк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.